На Одещині почастішали випадки виявлення каналів незаконної міграції людей. Нерідко правоохоронці виявляють також місця, де мігрантів з інших країн утримують в неналежних умовах та змушують працювати буквально за їжу. Але чому ж потік охочих працювати в Україні не зменшується? Та чи є у нас умови для того, аби працівники з інших країн почувалися комфортно? Про це саме і поговоримо далі. І з превеликим задоволенням, а ось до трудових мігрантів на тлі актуальної ситуації у світі, в Україні збільшився потік біженців з Білорусі. Сьогодні перших таких нелегалів зафіксували в зоні відчуження на Київщині. Як пояснили втікачі з сусідньої країни, в Україні їх повинні були зустріти та переправити до Євросоюзу. Ми нагадаємо, що на зовнішньому кордоні Євросоюзу ситуація погіршилася понад тиждень тому. Тоді з боку Білорусі до кордону підійшли декілька тисяч мігрантів з наміром потрапити до Євросоюзу. Проте перетнути кордон вони не змогли, тож люди вимушені залишатися у прикордонній зоні та жити буквально у польових умовах. Також через цю ситуацію в прикордонних областях України можуть навіть запровадити надзвичайний стан. Про це свого часу заявив голова Міністерства внутрішніх справ Денис Монастирський. Раніше також анонсували будівництво певного інтелектуального кордону. Але оскільки це може зайняти до 2 років, то поки обмежуватимуть можливий потік нелегалів посиленим режимом на кордонах. І сьогодні, буквально кілька годин тому, стало відомо, що Верховна Рада дозволила прикордонникам застосовувати зброю в разі надзвичайної ситуації, яка може виникнути на кордоні. Відтак, готуємося, друзі, до найгіршого, але віримо в краще традиційно. Як завжди, цікавимось тим, що висловлюють, які думки висловлюють користувачі соцмереж. Давайте декілька з них почитаємо, дізнаємось. От, наприклад, анонімний дописувач висловлює таку думку: це давно пора зробити. Краще країні перестрахуватися. Ще один коментар від В'ячеслава Григорієва. Головним планом України є будівництво державного кордону. На 31-му році країни дійшло нарешті. 31-му році незалежності, мав на увазі дописувач. Володимир Кириленко коментує наступним чином. Хто захоче виїхати з Іраку чи Сирії, щоб потім потрапити у Волинську область? Вони ж іммігранти, але точно не безумці. Ось така думка. Ще одна думка від Олександра Панкратова буде зараз. Ось він пише: «Нуміра правильно. Щось же потрібно робити, міркує він, а не сидіти рівно. Правда, при можливому збройному конфлікті за кілька годин зімнуть їх та розобщать систему оборони». Ну, так дуже важко висловлюється ця людина. Прагнемо розтлумачення. Відтак, якщо ви нас чуєте, зробіть це. Михайло Швальб пише наступне. 7 років йде війна з Росією, надзвичайний стан не вводився, а тут група беззбройних людей намагається потрапити до Германії через Польщу та одразу надзвичайний стан. Варто також пригадати, що взагалі хто взагалі має право законно мігрувати до нашої країни. Згідно з законодавством, таке право мають, наприклад, діячі науки та культури, імміграція яких відповідає інтересам України. Висококваліфіковані фахівці, особи, які інвестували в економіку України не менше 100 тисяч доларів в США, прямі родичі громадян нашої держави, а також ті, хто служив у Збройних силах України щонайменше 3 роки. Але поки в Україні залишається популярною незаконна міграція, до прикладу, правоохоронці Одеської області викрили канал, по якому переправляли незаконних мігрантів через український кордон. До Одеського порту прибуло судно з Туреччини, у якому виявили 13 мігрантів без жодних документів. Ще однією глобальною проблемою, що додала біженців країнам світу, стала політична ситуація в Афганістані. Україна, а пізніше і Одеса, свого часу також прийняла частину втікачів з цієї середньоазійської країни. Однак, за словами самих афганців, обставини для них тут склалися не найкраще. Спочатку їх приймали в домівки небайдужі одесити, однак, коли біженці виявили бажання жити окремо, зіткнулися з тим, що зняти квартиру іноземцям з багатодітною родиною майже неможливо. Допомоги від держави вони також не дочекалися. Слушна думка, слушні нарікання, маємо нагоду їх почути. Проблема в тому, що українське государство не має для цього ніякого средства, ні програми, нічого не має. Тому вони залишились як би без допомоги. Своїми силами вони хочуть знімати жилье, звісно, зі сторони хозяева жилья не всем дается это жилье, потому что, во-первых, афганские семьи – это многодетные семьи. Во-вторых, приехавшие с Афганистана не все осмеливаются
сдать свое жилье. Поэтому вот этот замкнутый круг, что они не могут найти жилья, и они до тех пор, в основном, не все, конечно, но в основном до тех пор они проживают у своих земляков. Потому что никто не помогал со мной. Такие люди нету, мы будем держать по поводу там, обеспечивания, или по поводу работы, или по поводу других, что там никого нету. Ни здесь, которые миграционные службы, ни здесь ЮНСИАРа, или как там, или афганский человек, не можешь, мы будем держать. Честно, сейчас очень тяжело еще, потому что еще я не работал. 100 гривен никто не меня давал, не даешь меня. Поэтому, честно, как было раньше, сейчас еще будет тяжело. Друзі, заплутана ситуація, важка ситуація, не лише фактично, а юридично, політично, геополітично, в будь-якому разі. Будемо розбиратися зараз вже з адвокатом Максимом Шевченком, який в нашій студії. Пане Максиме, ми раді вас бачити. Добрий день. Вітаємо вас в нашій студії, дякуємо, що завітали. І перше питання, взагалі цікаво дізнатися, які в Україні існують умови для мігрантів, що для них тут є хорошого, а з чим, з якими складнощами вони можуть стикнутися, перетинаючи кордон. Ну, ми можемо поділити на дві категорії мігрантів. Це мігранти легальні і мігранти нелегальні. Що стосується перших, то по легальним мігрантам в нас є законодавча база, в нас є орган, який займається цим питанням, це Державна міграційна служба. До того ж, в нас врегульовано це питання законом про біженців та законом про правовий статус іноземців. Угу. Тобто є два закони, які регулюють це питання, і є відповідний орган центральної виконавчої влади. Давайте спростимо максимально. От умовно, в Афганістані важка ситуація, там співіснувати з талібами дехто не може фізично. Так? Не лише Афганістан, не лише звідти біжать із Сирії, із інших проблем і держав. Ось умовно, їх зрозуміти можна. Вони хочуть подалі від осередку бойових дій, чи тоталітарної системи. До України просто так вони можуть потрапити? От якщо висловили бажання, мовляв, ми біженці, вибачте, пустіть, ми хочемо врятувати своє життя і своє життя своїх рідних і близьких. Які юридичні механізми є для того, щоб Україна сказала так, ну або відповідно ні? Ну, якщо мова йде про афганців, ну, по-перше, ми потрібно розуміти, яким чином особи прибули до України. Вони легальним шляхом перетинали кордон України, чи вони нелегальним шляхом? І як вони визначають, перш за все, самі для себе статус? Вони вважають себе біженцями, або вони вважають себе особами, які потребують додаткового захисту. У нас в законі визначено... Це різні речі, так? Так, це різні речі. Тому тут залежить від того, яким способом попала особа через кордон України до нас, і як вона визначає свій статус. Ну, наприклад, якщо це особа вважається біженцем, то вона має відповідно звернутися до Державної міграційної служби з заявою, і там є певна процедура, коли вона може отримати статус біженця. А людина, якщо потребує захисту, саме таке формулювання, бо тимчасово, мовляв, ну хочу якось перечекати певні там кілька місяців чи може років в такому статусі на території України чи на території будь-якої іншої держави. Для таких осіб також визначено в законі, що вони також мають право звернутися і також розглядається це питання для них окремо. Там трошки різні процедури, але для цих осіб законом визначено законодавче. Хотілося б розтлумачити про саме нелегальних мігрантів. Що чекає у разі їх викриття? Тобто дізналися, що вони потрапили на територію нашої країни нелегально. У цьому разі їх обов'язково депортують? Чи буде якесь покарання? Чи все ж таки їм запропонують легальний спосіб лишатися на території України? Нелегальним мігрантом може бути не тільки особа, яка перетнула кордон поза межами пункту пропуску. До нелегальних мігрантів відносяться також особи, які залишились в Україні. Наприклад, в них закінчився термін перебування, наприклад, посвідка на тимчасове проживання. Вони залишилися і в них вже також є статус незаконних мігрантів.
У нас в цьому році було створено, ну, переформатовано Міністерством внутрішніх справ міграційна поліція створена. Замість колишнього відділу по боротьбі з незаконною торгівлею людьми, вони зараз займаються також це питанням, це в додаток до міграційної служби. Тому для незаконних мігрантів є такі органи, які це роблять. І щодо відповідальності, кримінальним кодексом передбачено покарання за незаконне переправлення, це окрема стаття, і окремо за незаконний перетин кордону України. Це також окрема 332 стаття кримінального кодексу. Момент цікавий з простроченою посвідкою на тимчасове перебування. Умовно, для України це 3 місяці, так, як і для Європи. Ну, умовно, з людини, яка в'їхала на територію України, тимчасово вона може перебувати тут не більше 3 місяців. Посвідка на тимчасове проживання? Ні, маю на увазі, от просто перетнула людина кордон, якось туриста, будь-хто, громадянин іншої держави. 3 місяці, так? Це залежить від режиму в'їзду. Якщо у нас безвізовий режим, і з якої держави прибула особа? Ну, умовно, ми беремо такий умовний осередок, це Афганістан. В разі, якщо прострочена ця посвідка, то які дії далі? Її починають оголошувати в розшук. Її починають розшукувати. Чи вона на свій страх і ризик до першої ж пред'явлення свого документу уповноваженому органу ризикує тут і знаходиться, як то кажуть, нелегально працює. Як це зазвичай відбувається? До закінчення терміну законного перебування в Україні особа повинна звернутися за продовженням. Там залежить подальшому від підстав, з яких вона тут знаходилась. Ну, наприклад, це був студент, який на запрошення вузу прибув до України і на підставі того, що він навчається, він отримав посвідку на тимчасове перебування. Він до закінчення повинен звернутися, підтвердити той факт, що він продовжує навчання, і з цих підстав йому міграційна служба продовжить цей термін. Цікаво було б ще почути, от ви постійно кажете звернутися, куди саме мають звертатися люди, які органи регулюють ці питання. От я, наприклад, опинилася у скрутній ситуації, перетнула кордон держави. Мої подальші дії, до кого мені треба звертатися, просити про допомогу, щоб мені надали житло і так далі, і тому подібне, документи оформили правильно. Звертатися потрібно до територіальних підрозділів Державної міграційної служби. Щодо допомоги, там подальшому залежить від того, який буде визначений статус. У нас на сьогодні в Україні існують декілька центрів, які створені спеціально для біженців. Це пункти перебування біженців, вони називаються. Скільки вони там перебувають? І взагалі, скільки біженець може перебувати на території України, який в нього офіційні є пакет документів від української держави? І, ну, якщо він очікує дозволу, якщо він знаходиться в статусі оформлення документів, це залежить від того, ну, що він зараз робить в країні. Тобто весь цей час розгляду питання про надання йому статусу біженця, він може знаходитися в цьому пункті. І окремо є також пункти в Україні для іноземців, які не є біженцями. Це окремі пункти. Зараз ми отримали нагоду, власне, з перших вуст почути про те, які умови в Україні. Не буде. За хвилинку буде у нас представник організації Фонд Дружба. Можливо, у вашій практиці, чи вам особисто доводилося стикатися, захищати інтереси, тобто людей, які опинилися мігрантами, перетнули кордон і стикнулися з певними проблемами, наприклад, на території нашої держави? Знаєте, у нас багато є судових спорів, які наразі вирішуються окружним адміністративним судом в Одесі і взагалі по Україні. І я б не назвав цю практику судову досить позитивна, щодо для осіб, які звертаються, так. Бо дуже прискіпливо досліджують документи, які подають біженці, підстави, з яких вони приїхали до України, для чого вони це зробили, які документи вони подали. І не завжди вони отримують бажаний результат. Ось тепер вже друга спроба долучити до нашої розмови голову громадської організації «Фонд Дружба» Османа Мохта. Він долучається до нас. Пане Османе, доброго дня вам. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ось які умови для біженців з інших країн, з проблемних, так би мовити, країн,
створює Україна. Здебільшого знаходяться люди, які біжать за різних обставин від бойових дій чи від переслідування тоталітарного будь-якого. Що вони утримують в Україні? Що Україна їм пропонує? Чи не створює перешкод навпаки? Розкажіть. Ну, во-первых, самые беженцы и пациенты разного характера. Uh-huh. Те, которые именно в Украине ищут убежище и защиту, они здесь как большинство получают, и они довольны здесь и интегрируются, и работают. И создают семьи, дети, и у них наравне с украинским гражданам получается обустраивать жизни. Uh-huh. А те, которые стороны, у них были цели попасть дальше, к Западной Европе, и еще дальше в Канаду, Англию и Америку, и по каким-то причинам они застряли. У них судьба по-разному. Некоторые какой-то период здесь живут, потом здесь остаются. Тоже бывает, некоторые бывают, еще раз пытаются как-то найти выход, уехать. Скажите, пожалуйста, а большинство людей, які приїздять до України, я в статусі біженців, вони все ж таки прагнуть лишитися в Україні, чи вони хочуть повторити ось долю тих людей, які зараз на кордоні Білорусі з Польщею, хочуть їхати далі до Європейського Союзу? І ось якщо є таке прагнення, як відбувається цей перетин кордону України далі з європейською спільнотою? Скажіть, будь ласка. Ну, ті, які приїхали, вони були більшість, ті, які у них були здесь рост, вони всі, почти всі залишилися. И они обустроили, uh-huh. и они не были обузой для государства. И то, что государство легализовало их, дало справки, и способствовало в решении обучения, на это большое спасибо. А сами родственники помогли их приютить, uh-huh. и способствовали их здесь обустроить. А те люди, которые беспорядочным образом в последних самолетах приехали, там были разные факторы, и там не было со всех сторон организовано. И там есть разные люди, которые с разными мыслями приехали уже оттуда. Так. Некоторые уже заранее, они думали, что здесь как третья страна, сейчас в Катаре или в других странах, Куэте, перестановка делает и едет дальше. Пане Османе, дуже дякуємо, що долучились телефоном, хоча і дещо зіпсовує якість нашої розмови зв'язок, який трошечки сьогодні шкутильгає на одну ногу, як ми кажемо. Але наступного разу ми запрошуємо вас до студії, також долучайтеся. Тема мігрантів, вона надзвичайно актуальна, вона ледь не у топ-3 найобговореніших тем зараз у світовому просторі. І так дякуємо, що зі свого боку долучились до нас. Максим Шевченко, адвокат в нашій студії. Говоримо про особливості цієї міграційної ситуації, яка склалася і може скластися в Україні, зокрема. Зараз говорили з представником громадської організації, зокрема, торкнулися питання мігрантів саме з Афганістану. І от цікаво було почути, що ті з мігрантів, хто вирішили лишитися на території нашої країни, хто має тут родичів, вони більш-менш, можна сказати, доволі добре влаштувалися. Ми знаємо, що, наприклад, інша частина тих, у кого тут близьких або рідних людей немає, і їх доля склалася не так вдало, вони стикаються з такими проблемами, як, наприклад, неможливість орендувати житло, тобто не повна неможливість, але якісь складнощі, неможливість влаштуватися на роботу, дуже високі вимоги до них. Чому так стається? Чому саме до них такі високі вимоги? І якось, можливо, їм вирішити це питання, є можливість? Високі вимоги держави до них, тому що, ну, по-перше, це іноземні громадяни, і держава, перш за все, піклується за громадян власної країни. А вже коли мова йде про
біженців, то визначено в нашому законі, що фактично біженці мають право отримати перебувати в пункті цьому захисту, якщо вони не мають місця, де вони можуть проживати. Тобто фактично ніхто не надає їм, не працевлаштовує їх кудись конкретно на роботу, доки не буде вирішене їх питання щодо їх статусу. Бо якщо вони прибули сюди і мають намір отримати статус біженця, то фактично вони не можуть бути працевлаштовані. Розкажіть, це дуже важливий момент, знову ж таки, з чого все починається? Я хочу розібратись для себе насамперед, і гадаю, що глядачі зі мною погодяться. Що таке біженець? Ось умовно я ось собі зараз вигадую, умовно, я чи хтось інший, що мені в Україні кепсько, що я хочу звідти бігти, бо тут, мовляв, війна на Донбасі, мені не подобається ситуація внутрішня якась. Я одразу себе зроблю біженцем в своїх очах. Юридично я маю на це право і звернутися з відповідним проханням оформленим до Польщі чи до там Словаччини, з ким ще межує Україна, Румунії, Угорщини тощо. Що потрібно для того, щоб людина вважалася біженцем? В нас є в законі чітке визначення поняття, що це таке біженець. І біженець, відповідно до українського законодавства, це особа, іноземний громадянин, який внаслідок якихось обґрунтованих причин побоюється стати жертвою переслідувань з боку там своєї держави або з приводу расової належності або віросповідання. Це обов'язково треба довести, перепрошую, що у вас перебуває. У подальшому потрібно буде це довести. Так, спочатку вона повідомляє державу Україну про те, що вона побоюється, вона не може повернутися внаслідок певних причин до своєї держави, і відповідно вона себе вважає біженцем, а держава Україна вже в подальшому розглядає, чи дійсно вона підпадає під ознаки, які визначені нашим українським законом під статус біженця. І у разі, якщо визначає, що не підпадає, людину депортують назад, чи їй не надають, можливо, умов перебування подальшого? Це відбувається не так одразу. Там є терміни розгляду документів. Спочатку особа звертається, потім є терміни розгляду документів міграційної служби. Потім проходить особа співбесіду, подає документи, якщо там вони є. Потім надається висновок. Якщо висновок негативний, особа має право його скаржити в суді. Суд може бути першої інстанції, потім там другої інстанції. Тобто ми бачимо, що процес доволі складний, тривалий, важкий, багатогранний. Ось маніпуляції передбачаю, припускаю, що маніпуляції можуть бути з боку тієї людини, яка хоче, щоб її вважали біженцем, так і з боку держави, яка може маніпулювати тим моментом, що на її особисте переконання ця людина не може вважатися біженцем. Навіть ті, начебто, докази, які надає людина, яка хоче вважатися біженцем, можуть бути для неї непереконливими. Тож ситуація складна, справді. Не однобока. Ну, я досліджував цього питання судову практику. Можу сказати, що ті біженці, яким міграційна служба видає такий статус, і вони не звертаються до суду, це певна частка людей. Але вже, якщо ми кажемо про тих, які все ж таки оскаржують відмову і звертаються до суду, то там майже немає перспектив. Тобто, практика складається таким, суд переважно відмовляє. То що, це просто затягування часу? Ось, я до чого так? Для біженців так. Не було фактів, але ви підтвердили, що судова практика свідчить про те, що радше людину не визнають біженцем, аніж її визнають. Держава не зацікавлена в тому, щоб власне на її територію потрапляли там сотні тисяч таких людей. Ми так можна такий висновок зробити? Потрібно розуміти, що якщо міграційна служба визнає особу біженцем, тоді так, все добре. Але якщо вона відмовляє, то тоді вже майже немає підстав для того, щоб в суді це оскаржити. Ось питання, які ми тут обговорюємо, також поставимо зараз експерту з міжнародних відносин Українського інституту майбутнього Ілля Куса у нас в ефірі зараз. Пане Ілля, доброго вам дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ось ситуація, яка склалася на кордоні, ось цікавить нас в контексті Білорусі, держава, яка межує з території України, а склалася на кордоні Білорусі і Польщі. Вона може повторитися в Україні? І що там відбувається, на ваш погляд? І юридичний, можливо, аспект, і політичний нас теж цікавить. Ну, теоретично таке можливе на кордоні з Україною. Поки що такого немає, але в принципі
Ну, це можливо. В Білорусі відбувається політичне протистояння, в першу чергу, між урядом Олександра Лукашенка і країнами Заходу, особливо Польщею і Литвою, які є найактивнішими в кризі, яка розгорнулася минулого року. І, власне, те, що ми бачимо, це класичний приклад асиметричного протистояння, тобто коли в хід йдуть різні способи тиску один на одного і в ситуації, ну, тобто нерівноцінні. Да? Тобто в даному випадку Лукашенко використовує міграційний фактор для тиску на Європейський Союз і на Польщу і Литву, знаючи, ну, і це не секрет, що міграційне питання, питання біженців є дуже токсичним для європейських країн і є їхнім слабким місцем. Як так сталося, тоді розтлумачте, як так сталося, що люди, тисячі людей опинилися на кордоні Білорусі і Польщі? Звідки ці люди? І чому, чи не були вони спрямовані туди штучно? Ну, розтлумачте, що, ну, щоб люди, бо в людей дуже багато питань і мало хто розуміється, що там відбувається. Ну, ми б розумілися, якби ми більше читали просто. Насправді, це ж не вчора виникла проблема біженців з Близького Сходу, зокрема. Більшість тих, хто зараз перебуває на кордоні Білорусі-Польщі, це іракські курди і іракські і сирійські араби. Плюс ще є якась частина афганців. В основному з Туреччини і території Іраку і Сирії. Тобто там, де перебувають найбільша кількість, власне, біженців з цих країн. Ну, як вони там опинилися? Їм пропонували рейси до Мінська під соусом «Хочете потрапити в Європу? Ось вам ще один маршрут». Як відомо, останні два великі маршрути, які існували для біженців з Близького Сходу, це Балканський і Лівійський, вони зараз закриваються. Балканський був закритий в 2016 році, коли ЄС уклав угоду на 6 мільярдів євро з Туреччиною. А Лівійський зараз, ну, вже не так працює, як раніше, оскільки там формуються органи влади, які теж під тиском європейців закрили ті міста портові, з яких контрабандисти доправляли біженців через Середземне море в Європу. Відповідно, зрозуміло, що чимало людей, які все ще хочуть потрапити в Європу, вони скористалися цією можливістю. Білоруська влада, знову таки, не секрет, сприяла цьому, допомагала їм, видавали їм навіть туристичні візи деяким з цих людей для того, щоб полегшити їхнє пересування. Ну і навіть була інформація про те, що їх підвозили до кордону і показували там, в яких ділянках він менш охороняється, щоб вони проникали на територію Литви і Польщі. Тобто це частково штучно створена криза, але вона має підґрунтя доволі реальне. А от цікаво було також почути, наскільки важко от людина вже мігрувала, перетнула кордон. І чи зацікавлена країна у тому, щоб вона легально лишилася на її території, чи навпаки, країни більш зацікавлені у тому, щоб їх депортувати, не пустити, не допустити їх перебування на території своєї країни? Яка зараз тенденція? Ну, звісно, дивіться, раціонально жодна країна не хоче бачити у себе десятки чи сотні тисяч людей інших регіонів, яких вони змушені будуть годувати, знаходити їм житло, працю, ну, роботу. Плюс буває в різних країнах такий фактор, як, ну, суспільний, тобто якщо населення країни, як в нашому випадку, консервативне і не дуже готове, і взагалі не дуже бажає приймати в принципі іноземців, ну, давайте відверто скажемо, у нас не дуже дружня атмосфера для прийому людей з абсолютно іншої культури або релігії, релігійного бекграунду або етнічного, зрозуміло, це теж є проблемою, бо це стає непопулярним для політиків. Тобто політики бояться приймати рішення про прийом біженців, бо це може, наприклад, сколихнути громадськість, як було в Німеччині в 2014-2015 роках. Чому зараз, наприклад, німці вже не так готові з таким великим ентузіазмом приймати біженців. Тобто, зрозуміло, жодна країна не хоче зайвого фінансового ярма на собі у вигляді, наприклад, там 20-50 тисяч біженців. Тобто, якщо про такі цифри ми говоримо. Але є зобов'язання міжнародні, юридичні, які необхідно виконувати. Є конвенції міжнародні, які зобов'язують країни допомагати біженцям, які тікають від війни. Тобто, ну, вважається негуманним, аморальним
наприклад, стріляти в людей, які тікають від війни, там вони ні в чому не винні, ну вони є заручниками певної ситуації. Звичайно. Пане Ілля, скажіть наостанок, як ви ставитесь до того, що сьогодні Верховна Рада ось ухвалила закон про застосування зброї представниками прикордонної служби? Це пов'язано безпосередньо з тим, що відбувається в Білорусі? Ну, це з одного боку вірно з погляду, але з погляду національної безпеки, оборони кордонів, бо зрозуміло, що це питання, яке зараз виникло, міграційна криза, яка виникла в Білорусі, вона має два виміри. Один ми дискутуємо дуже добре, і це військово-безпековий. Так? Тобто, в принципі, це пояснюється, цю кризу пояснюють необхідністю захисту кордонів, і це правильно. Захищати кордон потрібно. Його не можна будь-яким людям перетинати просто так, тому що там не знаю, хто б це не був. Його не можна проривати і нелегально перетинати. З іншого боку, є гуманітарний вимір цієї проблеми, про який у нас менше говорять, і про який у нас звертають менше уваги зі зрозумілих причин. Знову таки, ну, українська влада не хоче приймати біженців, це теж має своє раціональне зерно, але з іншого боку, якщо у нас виникне така сама ситуація, як на кордоні з Польщею, ми теж опинилися перед такою ж моральною дилемою, як Польща, коли з одного боку вони якби захищають свій кордон і мають на це право, але з іншого боку виглядають не дуже красиво і гуманно в очах, наприклад, ліберально налаштованої західної публіки, яка буде вимагати, ну, і міжнародної спільноти, які будуть вимагати, мовляв, ну, хоча б, ну, треба щось зробити, може треба прийняти частину цих людей. І от ця розтяжка моральна, морально-політична, це, мабуть, головна загроза для України. Не так самі біженці, як по собі, а оця от проблема, яка виникне, тому що у нас не визначена політика на цьому напрямку. Пане Ілля, спасибі, що долучилися. Коротко, але важливо розтлумачили ці моменти і про політичні, і юридичні моменти міграційної політики поговорили з експертом міжнародних відносин Українського інституту майбутнього Іллею Кусою. Тож, Максиме, теж вже маємо закруглятись, як то кажуть. І питання до вас. Вочевидь, небагато тих людей, які розглядають Україну як останню крапку у їхньому шляху в якості біженця. Відтак, ну, умовно, Близький Схід, Україна, потім на Захід, вже Західна Європа. Як це розтлумачити? Відбуваючи підсумки та роблячи такий висновок, що можна сказати, наша країна є більш сприятливою територією для мігрантів, чи все ж таки ні? Виходячи з того, що постійно, кожен місяць по всій території України міграційна поліція затримує канали нелегальних мігрантів, ми бачимо, що це досить прибутковий бізнес, але мені здається, що Україна – це лише трамплин до путі в Євросоюз. Таки. А ті люди, які ось лишилися, як ми щойно спілкувалися з представником афганської діаспори, ці люди, які лишилися, це радше виняток з правил? Чи все ж таки вони якимось чином усвідомили, що краще їм тут бути, навіть в не найкращій державі з їхнього боку, з їхньої точки зору в Європі, але тут вже якось воно сталося. Все, можна було пустити коріння, аніж шукати пригод десь у Західній Європі? Це залежить від кожної сім'ї окремо. Якщо вони асимільовані, тут є родичі, як вже казав колега, що є якась перспектива того, що буде якась допомога не окрім держави, а ще й з допомогою родичі, то, напевно, краще може бути залишитися в Україні. Ну, кожен для себе вирішує окремо, тому тут це... Важка тема, бачимо, так, і важка для кожного з нас була, бо навіть відчуваємо, що і 30% того, про що могли і мали нагоду поговорити, не поговорили, адже криза триває міграційна, і Україна готується до певних викликів. Дякуємо, що звітали до нас. Дякую за запрошення. Це був Максим Шевченко, адвокат. Поговорили про юридичні нюанси, юридичні моменти міграційних проблем, з якими стикається Європа, до якої належить і наша держава.